Вітаю глядачів на телеканалі ТІВІ. Сьогодні гість нашої студії Микола Березін, голова постійної депутатської комісії Сумської обласної ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та інвестиційної політики. Микола Якович, я вас вітаю. Я теж вітаю вас і телеглядачів. На початку цього року в обласній раді нарешті ухвалили обласний бюджет на 2020 рік. І от головне питання, про яке ми сьогодні говоримо, це яким буде бюджет, в чому проблемність була його прийняття, в чому буде проблемність його виконання. І що це за собою потягне, от, логічно, далі по ланцюжку в житті області? Знаєте, бюджет, само слово бюджет не подразумеває, що ми прийшли на сесію, з неба впали мішки грошей, ми поділили, хорошо поділили, погано поділили. Ні, бюджет заключає в себе то, що його потрібно заробляти. І от, на жаль, ми ці слова не чуємо ні на рівні держави, ні на рівні області, ні на рівні районів. А якщо ми не будемо вчитися заробляти, то тоді у нас от така тенденція буде, як от я привів приклад. От я що для себе роблю? Щоб зрозуміти, що галузі економіки в нас з кожним місяцем, роком падають, я взяв от просто ПДФО. ПДФО – це до 80% бюджету області, і, значить, і обласного бюджету. Це наші відрахування із наших зарплат. Це як індикатор, він показує, а яка ж в області, чи в районі, чи в ОТГ фонд заробітної плати. Зростає він чи не зростає? А це буде залежати від того, створюються робочі місця чи не створюються, який рівень заробітної плати і так далі. Так от, я взяв на протязі року, саме більше, на жаль, ПДФО відраховує бюджетна сфера. Це нонсенс, розумієте? Да. Ну не може бути, потрібна економіка бути на першому місці. Економіка, але от я взяв тут ще 12 галузей економіки: промисловість, сільське господарство, ну всі галузі. І беру, віднімаю від бюджетної сфери ПДФО на початку року і в кінці року. І виходить, що бюджетна сфера дає більше, чим промисловість, чим другі галузі. Так от, промисловість 142% перебільшує, ну, на 42%, і не зменшується цей відсоток, а збільшується. Про що це говорить? Що промисловість або ж робочі міста сокращаються, і так далі, і так по всім. Сільське господарство теж великий процент от різниці. От, і так далі, і так далі. Це говорить про те, що ніхто не займається доходною частю бюджету, ніхто не цікавиться галузями економіки, ніхто не вникає туди. От мені говорять, налоговики дали дані, за 17 і 18 рік із города Суми тільки перереєструвались 300 підприємств. Я задаю питання, а куди ж вони пішли? Яка причина, що вони пішли? Да ніхто не цікавився навіть, ніхто навіть не знав, що вони пішли. От, говорять, ваших там комунальні заклади пішли. Да наших тільки 37 перейшло в райони, в області, да? А то 300 перейшло. А всього в області працює більше тисячі структур, які зареєстровані за межами області. І ми не знаємо, які податки вони платять, скільки вони платять і так далі, і так далі. От, наприклад, при складанні бюджету, щоб зрозуміти, де наша резерви, при складанні бюджету на 2020 рік, посилка є така, що бюджет складається згідно от макро цих показників, затверджених постановою Кабміна 555. Дивлюсь на ці макропоказники, а в 2017 році Кабмін вніс 13 показників у стратегію державного розвитку і зобов'язав внести її в обласну стратегію. Так оці показники абсолютно не стикуються з цими. Тобто в Кабміні теж не дивляться, що вони затверджують, а чому ж вони непослідовні. Угу. Це оці питання, вони якраз мішають. І я на сесії сказав, що перша причина того, що бюджет не збалансований, а ми ж його й не прийняли, комісія не погодила перший раз на сесії, він не збалансований по той причині, що в нас відсутні конкретні задачі перед районами, городами і ОТГ, які вони повинні виконувати згідно 73 статті, якщо ми затвердимо бюджет і дамо такі прогнозні там чи доручення, що
ПДФО повинні з такого-то міста скільки-то надійти, з такого-то скільки-то, і контролювати. А контролювати ми не контролюємо. Ми жодного разу не розглянули виконання бюджету принципово. Хоча ми на комісії десятки разів пишемо, виведіть на колегію, допустимо, тих, які сьогодні не виконують свої ж взяті зобов'язання, затверджені на сесії. Вникніть, а може там треба їм допомогти чимось, може треба спросити, а може треба керівника поміняти. І все буде нормально. Від'їж виконують показники. Ну, цього, на жаль, нема. У нас же ті самі доходи залишились, що і були в 2019 году. Але динаміка показує, що вони зменшуються, надходження. Да? Ми не спрашуємо тих, хто допускає ці зменшення. Ми навіть не знаємо, хто. Ні, ну я то знаю, в мене от вони є всі, і райони, які не виконали. Ми буквально за 3 місяці приймали рішення таке на комісії, направляли і в адміністрацію, і всі райони, города, ОТГ, що ви зобов'язані не просто виконати взяті вами ж зобов'язання по доходній часті бюджету, а перевиконати на 105%, щоб ми могли закупити інсулін, другі препарати медичні, допомогти людям. Ну і що ви думаєте, от за рік на 105% виконали, ну от, один район, другий район, от, третій район, ну це Шостинський район, допустимо, Ахтирський район, Кролівецький район виконав на 105%. І ОТГ виконали, частково виконали, там от якщо взяти, я хотів би їх і подякувати за те, що вони, це Бездрик, це Боромля, це Миколаївка-Сумський район, це Краснопілля ОТГ. От їм можна подякувати, але ж не всі виконали. Є, які не виконали. Їх теж багато. І вони сьогодні говорять, що вони успішні ОТГ. Які ж ви успішні, якщо ви заробітну плату, нам задекларували заробітну плату в початку листопада, що треба 138 мільйонів заборгованість просчитується. Але коли ми із департаментом фінансів, от що значить, коли спільно працює обласна рада і обласна адміністрація, департамент фінансів, ми довго прораховували, ми взяли під контроль кожен день, які поступають власні надходження, які субвенція, скільки, і тільки на зарплату. Нам вистачило 22 мільйона, щоб залишити 2019 рік без заборгованості по заробітній платі. Микола Якович, ну от я слухаю все, що ви говорите. Чи не може бути так, що якщо ми говоримо про ОТГ, то спочатку їм дали такі широкі фінансові права, їх заохочували до об'єднання. Сьогодні, коли в ОТГ йде перевиконання їхніх бюджетів, йде вилучення в державний бюджет. Да? І з іншого боку, чому немає от жорсткого контролю, який потрібен, коли ми говоримо про контроль за фінансами? В чому тут проблема? Ви знаєте, ну відповісти важкувато на це питання. Я то так в душі розумію, в чому проблема. Чим менше контролю, тим більше можна хаосу, а в хаосі можна робити другі речі. Ну це ж не перевірено, є ж правоохоронні органи. Я ж не зря сказав на сесії, коли звернувся до представників правоохоронних органів, я говорю, шановні представники правоохоронних органів, якщо ми разом не візьмемося за роботу, ну бюджет – це економіка, я буду називати бюджет, підрозуміваю економіка, не візьмемося за наповнення бюджету, області не буде. Уже область таможню розділили на 2 частини, да? Там кращі підприємства, великі підприємства, сьогодні вже перереєстрували на Харків. Тобто, зараз область не зможе розраховуватися по рахункам. Да? Скажуть, так вона не сплатиспроможна, давайте ми її роздамо. Полтаві, Харкову, Чернігову. І все. І що ми виграємо від цього? Від того, що сьогодні хто-то не подумав, що ну, не, сьогодні недостатньо жити сьогоднішнім днем. Треба жити завтрашнім днем. Тут же остануться ваші діти, онуки остануться. Що ж ми залишаємо для них? Давайте працювати. І коли я говорю, що резерви в нас, маса резервів, дивіться, по землі. Я, ну ви знаєте, це вже давно епопея. Але я й сьогодні впевнений, що ми втрачаємо більше 100 мільйонів гривень тільки в використанні землі. Це і порозпахували. І сіножаті, і пасовища, і проєктні елементи порозпахували. Це і заключені договори
за земельні паї з людьми по 3%. Людям віддають, да, по 10%, але в бюджет то платять по 3%. І це теж перевірено. І скільки не направляють правоохоронні органи? Відповідь одна. Назвіть конкретних винуватців. Та ми вам цифри показуємо. От ми зараз направили... Конкретних винуватців, да, якраз вони повинні показати. Рішення комісії направили, що у нас на сьогоднішній день є райони і ОТГ, які, маючи фінансовий ресурс, порушили бюджетний кодекс, кодекс про працю, не заплатили людям кошти. Тобто був фінансовий ресурс, а заборгованість виросла. Це злочин? Злочин. Ну і що? До сьогоднішнього дня я не маю відповіді. Ну, я думаю, що там нічого не буде. Ніхто не буде вникати. Скажуть, що ви конкретно назвіть, хто давав команду. Та откуда? Я що, слідователь? Я ж не назву це. Я вам дав цифри, що от по такому-то району, або по такому-то городу, або по такому-то ОТГ, в жовтні місяці була така заборгованість. Надійшло там субвенції медичної скільки-то і власних надходжень скільки-то, а заборгованість виросла. Куди гроші пішли? На капітальні видатки пішли, на другі цілі пішли, на закупку якогось обладнання. Але ж це заборонено бюджетним кодексом, вони ж цільові. Звісно, заборонено. Та навіть власні надходження, якщо не хвата платити на заробітну плату, то 90% йдуть на заробітну плату. І люди повинні отримувати. Ви сьогодні можете спросити любого керівника производства в сільському чи... Да не дай Бог, вони хоч на один день просрочать виплату заробітної плати. Вони це кримінально відповідальність. Звісно, вони це розуміють. Вони крутяться, щоб заплатити людям зарплату. Вони викручують все з себе. А в нас от бюджетники можуть дозволити собі такі льготи. А потім сказати, дайте нам грошей, дайте, видавляють, привозять людей сюди. А потім ці кошти, що ми даємо, переходять у вільні залишки. І в тому році було вільних залишків більше 400 мільйонів, і в цьому році до 400 мільйонів буде вільних залишків. Так куди вони підуть? Уже сьогодні просчитується заборгованість, про що говорять, так у нас уже сьогодні тільки по медицині 56 мільйонів не вистачає на заробітну плату. Підождіть, а як же ви плануєте тоді? Чому ви не їдете в Міністерство фінансів? Ви ж тепер на самостоятельному бюджеті, вам... Напряму дають, їдьте в Міністерство фінансів, їдьте в кабінет міністрів, доказуйте, сідайте з депутатами Верховної Ради, відпрацьовуйте, їдьте з ними. Ні, це ж заботиться треба. Понимаєте? Микола Якович, ну ще дуже важливе питання. От ви сказали їм, всі розуміють, що бюджет не збалансований по доходах і видатках. Видатків більше, ніж фактично може надійти, да, до нашої обласної скарбниці. А таке питання, що от уже в минулому році поклали фактично на місцеві органи влади зобов'язання фінансувати закупку інсулінів, витратних матеріалів для гемодіалізу і так далі. Потім, ну, перекладає фактично держава свої фінансові зобов'язання, ну, на місця. І не, ну, також не виконує їх перед регіонами. Да? Що ми будемо робити в цьому році от по цих питаннях? Ну, ми не повинні залишити людей без, ну, інсуліну, без гемодіалізу. Ну, тобто, без... ми будемо... Ми повинні сьогодні вижати все, що можна вижати в регіоні. А це, я ж називав, це і земля. Це у нас менше 300 мільйонів. 300 мільйонів не просчитується заборгованість по платежам у бюджет. Хто не платить? А чи платять вони, чи не платять, чи пере... Тут теж можна. Це і більше тисячі підприємств, які... Це і то, що... Ну, от приклад у мене лежить отут, не хочу навіть зачитувати. По сумам супермаркети жоден не платить за землю. Як це так не платить? Ну, це проблема вже кілька років, і ніхто не вирішує. Це вже кілька років. І що я не говорю? Дайте конкретно. Я ж один, я ж не слідчий, що я піду взнавати чого. Виясніть, це ж вас цікавить. Тобто, це і ті, що підприємства уходять від нас. Чому вони уходять? Яка причина? Да, ми зараз займемося цим. От. Ми в цьому році і по дорогам. От. Є, опять же, я вертаюсь, що одна із основних причин, аби Кабінет міністрів спрашував з керівників області за виконання тих рішень, які вони, тільки ж рішення повинні доповнювати одне одного, а не ісключати одне одного, да? Я от вам привів приклад, то вона тоді б і тут би крутилась. А так Кабінет міністрів мовчить, там які-то свої задачі рішають. От я зустрічався з депутатами Верховної Ради, я віддав їм постанови Кабінету міністрів,
і попросив, говорю, будете у Гончарука, підніміть питання, чому не контролюється виконання ними ж взятих постанов. Або ж хай вони їх підміняють, нові видають, там які-то, або хай же тоді контролюють виконання. Ну так же нельзя жити. Бюджетний кодекс дає нам право, 80 стаття зобов'язує нас розглянути квартальні бюджети і бюджети річні на комісії, а потім на сесію. От ми відпрацювали і на комісії, от на останній комісії. Ми, до речі, провели більше 100 засідань комісії постійно. Ні одна комісія скільки не засідала. Ми от відпрацювали ті показники, які пов'язані з бюджетом, щоб можна було бачити, а що ж там робиться в районах ОТГ, городах. Тобто основні показники – це зростання ПДФО до попереднього року. Є зростання, значить, це зростання плати за землю, зростання плати по другим податкам. Якщо вони є, значить, якась там робота проводиться. Якщо не, навіть економічна робота. Якщо вони уменьшаються, то да, це ЧП, це треба вже туди виїжджати, треба слухати їх. А від що таке об'єднані територіальні громади? Це та ж сама по закону сільська рада. Своїми власними повноваженнями і делегованими повноваженнями. І за делеговані повноваження треба бити. Так от бюджет – це делеговані повноваження. Бюджет, що зв'язано з бюджетом. Тому треба, звісно, працювати, щоб було нормально все, щоб ми не оставили людей. Від сьогодні нам накинули 20 училищ, нам в цьому році. Скільки там коледжей медичних, 5-6 коледжей, будівельний технікум накинули, а доходної частини ж не збільшили. Я показав, що динаміка, наоборот, вона зменшується. І з нас будуть спрашувати, може і правильно, що треба розібратися, а нужні ли нам ці 20 училищ при сьогоднішньому розвитку економіки, а чому бізнес не приймає участь у фінансуванні для себе спеціальностей? Ми ж не можемо сьогодні готувати спеціалістів, вони потім закінчують і всі в Польщу виїжджають, або ще куди, в Європу. Ну, це просто неуваження до України, це відсутність всякого патріотизму. Тобто ми не виховуємо сьогодні в наших молоді і в дітях настояще патріотичне виховання, що ви ж повинні зберегти Україну. А там Ярослав Мудрий як сказав, якщо будете в ненависті жити, в війнах і розбраті, ви загубите і себе, і ту землю, яку вам передали ваші батьки, діди. Які золоті слова, це було сказано більше 1500 років назад. Так воно і сьогодні актуальні. Ми повинні берегти свій регіон, а наш регіон є частичка України. І якщо в нас буде щось хороше в регіоні, то потім і другі області будуть їхати вчитися. А що нам сьогодні вчитися? У нас нічому вчитися. У нас не вистачає коштів. Навіть на те, щоб нормально забезпечити і освітянську галузь, а особливо медичну галузь. Яка сьогодні державна політика стосовно об'єднання громад, передачі повноважень і таке інше? От я думаю, мене і більшість телеглядачів зрозуміє. В чому спішність реформ? Ми що, от по цим, що я розказую, ми стали краще жити? Ні, думаю, що не стали. Так це вже не успішні реформи, якщо ми не підняли рівень життя, стандарти рівня життя не покращили. Це головний показник. Це головний показник. А в нас сьогодні, я тільки й чую от тих експертів всіх, так от там же ви, там от це село треба туди, бо йому ближче їхати, послуги отримувати. Та може людина та ні за що буде по послуги поїхати. Людині треба працювати, содержати свою сім'ю і себе. Що буде завтра. І розуміти, що буде завтра. Ми для цього складаємо от ці всі і ОТГ, і все. Тепер трошки, ну, більшість ОТГ почали розуміти вже все-таки, що треба працювати. Тепер друга вводна. Давайте ми тепер в один район, одно ОТГ, один район. А в районі вже нема спеціалістів тих, що були. Уже ми не встановимо ту інфраструктуру кадрову. Уже не зможемо. Ага, значить, що тоді? Давайте ще довалимо область. Давайте, щоб з нас сміялися всі. Ні, треба тепер уже тут навести порядок. Треба допомогти тим, хто об'єктивно не виконує. Треба допомогти тим, хто не хоче працювати. Навірно, і такі є. Ну, от вони всі в мене тут є. І ми будемо... Ми вас запросимо на підведення підсумків за рік. Комісія буде розширена із громадськими організаціями.
ми направили сьогодні, щоб дали нам матеріали, хоча ми самі готуємо матеріали, і оце ми самі готовили, і всі матеріали практично ми готуємо самі. Тобто у нас нема такої співпраці із обласною сьогодні адміністрацією, щоб нас розуміли, що депутати – це теж люди, як ніхто, вони вибрані народом, вони повинні звітувати людям і повинні все робити, щоб люди жили краще. Я так розумію. Тому децентралізація, якщо тільки для того, щоб створити умови для послуг удобні, навіщо вона нужна? А тепер же, от говорять там окремі ОТГ, до нас вони, може, треба приєднувати, бо до нас їхні діти в школу йдуть або в больницю. Так ви радуйтесь, що до вас йдуть з других сел, з других ОТГ діти в школу, і люди їдуть у больницю, за ними ж йдуть гроші. Вам же субвенції дають на цих дітей, радуйтесь цьому. Ні, от такі придумують аргументи, аби тільки добитися свого. Місцеві князьки. Ну так, да. А що село? Село, да, увійшло, допустимо, у місто, поповнило йому бюджет його, а депутати, то там в основному більшість міських, і вони вирішують свої міські питання, виборчі питання, а село залишиться. Ну, залучили ресурс, землю і гроші. Да. А сьогодні, сьогодні є, я от попросив і депутатів Верховної Ради, і дав їм ці постанови Кабміна. Є постанова, одна із постанов Кабміна, я не буду, де чітко прописано, що розробити програми розвитку сільських територій. Так як же ви одну ви пишете, і тут ви настаєте, давайте села до великих міст обласного підпорядкування об'єднаємо. А що ж тоді буде? Да, міста самі ж себе не прокормлять. Ми повинні в селі розвивати, ми повинні там фермерські господарства розвивати, особисті господарства, створювати кооперативи, які будуть допомагати, створювати переробку сільськохозяйственної сировини. А що ми сьогодні? Дітей кормимо. Чим ми кормимо дітей? Я робив главою адміністрації, ну, я не, випадка не пам'ятаю, що мені врач говорив, та, Ніколай Якович, у нас там діти стали діабетом боліти. А зараз їх в області більше 600 дітей, хворих діабетом, онкологією хворіють, сердечно-сосудистими захворюваннями хворіють. До чого ми допустили? І тут вина в тому і освітян, які не виховують фізично до розвинутих дітей. І вина в тому, що харчування сьогодні немає достойного. Оце вам відповідь на те, що люди не бачать перспективи, і це головна причина, що молодь виїжджає зараз в Польщу чи там за кордон. Ну, власне, питання дуже широкі, і я думаю, що ми ще будемо їх обговорювати не раз. Сьогодні я вам дякую за нашу розмову, за ці всі цифри, за ваші відверті відповіді і за вашу цю позицію громадянську дуже високу. Я нагадаю, сьогодні в ефірі працював Микола Березін, депутат Сумської обласної ради, голова постійної депутатської комісії з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та інвестиційної політики. Дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі АТВ. Спасибо.